новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Рекорд України з наймасовішого флешмобу до Дня вишиванки встановили в обласному центрі. Подільський орнамент у червоно-чорному кольорі сформували хмельничани на Майдані Незалежності. Два футбольні майданчики зі штучним покриттям відкрили в Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Рекорд України з наймасовішого флешмобу до Дня вишиванки зафіксували у Хмельницькому. Студенти політехнічного коледжу та учні двох шкіл, вдягнені у вишиті сорочки, сформували тризуб. Участь у заході взяли більше 1900 учасників. Як все було, бачила Світлана Русіна. Вишиваний рекорд запланували встановити у Хмельницькому політехнічному коледжі. Тутешні студенти та учні двох шкіл номер 25 та 30 сформують на стадіоні тризуб. Зацікавлення, там восторг, там щастя, не знаю, мені цікаво там подивитися на те, що буде відбуватися. Для підтримки традиції, для того, щоб показати, що ми українці. І це, я вважаю, що свято вишиванки – це не тільки свято, якби одягнутися так, як ми. Це свято, якби повинно бути у душі в нас, що ми українці. Учасник флешмобу Вадим Шевчук розповідає, його вишиванка виготовлена на замовлення, і він вдягає її двічі на місяць. Ми маємо носити вишиванку не так чисто на свято, але ми її маємо носити кожен день. І просто зараз на стадіоні Хмельницького політехнічного коледжу тривають приготування, а вже за декілька хвилин студенти цього закладу та учні двох хмельницьких шкіл утворять велетенський тризуб. Кількість учасників фіксує представниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. За підрахунками експертки, флешмоб «Україна моя вишивана» стає рекордним за кількістю учасників у вишиванках. Ми маємо сьогодні грандіозний рекорд, один із найбільш масових рекордів, а саме 1961 учасник патріотичного флешмобу у вишиванках. У Хмельницькому політехнічному коледжі флешмоб з вишиванками влаштовують другий рік поспіль. У 2017-му тризуб сформували 978 учасників, каже директор коледжу Вадим Овчарук. Наші студенти, як правило, не готуються. Чому? Тому що вони прекрасно знають, що буде день вишиванки і мусить бути рекорд. За словами Лани В'ятрової, 17 травня флешмоб з формування вишиваного тризуба відбувся у 9 українських містах. Світлана Русіна, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. 100 хмельничан у вишиванках відтворили подільський орнамент на Майдані Незалежності сьогодні. Учасники флешмобу сформували квітку у червоно-чорному кольорі. Захід організували студентська рада Хмельницького національного університету та молодіжна громадська рада при управлінні молоді та спорту міської ради. Мета – популяризувати нашу вишиванку. Ось тому саме і флешмоб орнамент, і на нас сьогодні орнамент. Просто нагадати, що в нас є вишиванка, вона може бути повсякденним одягом, а не святковим. Тому діставайте, одягайте і святкуйте. We come here today for celebrating вишиванка. Сьогодні ми прийшли сюди, щоб разом з українцями відзначити День вишиванки. Celebrate this day. Чому саме я тут? Через те, що дійсно вишиванка – це генетичний код. Ну і вишиванка, тому що це прикольно. Це є наше, це є рідне. Це все-таки круте свято, не менше, ніж там Різдво чи Пасха. От. Ну а для мене навіть ще більше, наприклад. Тому що дуже дорого українцям дісталася ця вишиванка і право її носити. Зараз ви бачите, як учасники готуються відтворити вишиванковий орнамент. Організатори флешмобу планували сформувати карту Хмельницької області з орнаментом всередині та очікували 800 людей у вишиванках. Через те, що на захід прийшли 100 учасників, відтворили тільки чорно-червону квітку у центрі. Вишиті сорочки замість форми одягнули сьогодні працівники обласного управління поліції. День вишиванки правоохоронці святкують третій рік поспіль, розповів начальник управління кадрового забезпечення Ігор Лисий.
колектив Головного управління Національної поліції Хмельницької області приєднався до всеукраїнської акції «Свята вишиванок». Вишиванка як душа українського народу. Таке свято, яке сьогодні дає кожному нас відчути душу українського народу, свято єднання, тому що, виходячи із своєї особливості професійної діяльності, ми розуміємо, що тільки в єдності сила і тільки разом ми можемо працювати, забезпечувати порядок. Слава Україні! Героям слава! Мамина робота. Мама колись вишила сорочку, і так от я її вдягаю тільки на свята. Як співається в пісні, сорочку мама вишивала. На щастя, на долю, отак і вона, ця сорочка зі мною, на щастя, на долю, вже довгі роки. Цю сорочку мені подарувала моя бабуся на 18 років. Вона привезена з Франківська, дійсно, вишивка ручної роботи. Я вдягаю з гордістю, якось і настрій зразу так піднімається, відчуваю себе так піднесено. 20 повітряних змій одночасно сьогодні запустили хмельничани на Майдані Незалежності. Флешмоб назвали «Натхнені небом». Влаштували його представники Хмельницької громадської організації «Молодь за краще майбутнє». За словами співорганізаторки акції Анастасії Лєснік, повітряних змій запустили, щоб долучити молодь до активного відпочинку. Зробили тематичні змії, відповідно, жовто-блакитні та в нас з червоними маками. Захід називається «Натхнені небом». «Натхнені небом» ми хочемо показати таким маленьким діткам, що ось можна не просто гратися в комп'ютері, а також запустити змії. Також ми будемо на них писати якісь побажання, щоб, як сказали, щоб доходили побажання до неба ближче. Мені дуже сподобалась ця ідея, і ну от я тут. Я перший раз запускаю змія, і мені це дуже подобається. І ну тому що я ніколи не запускала змія. Дуже гарно, коли змій літає, ти їм питаєшся управляти. Це дуже цікаво. Тим більше раніше я їх ніколи не запускав. Ну, буде великий опит для мене. Вийшли з синочком погуляти, і тут дуже гарні в нас заходи, запускають змії, там готується караоке. Ми вирішили взяти участь, бажано, щоб чим частіше, дуже подобається, що є куди вийти з дітьми. Дуже радує, що в нас проводяться такі заходи. Ви дивитеся новини. Далі анонс їх другої частини. Хмельничани просять облаштувати регульований пішохідний перехід біля зупинки ТЕМ. Мюзикл німецькою мовою «Кожен є іншим» поставили учні 6-ї Хмельницької школи. Два футбольні майданчики зі штучним покриттям відкрили в Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Про підозру оголосили виконуючи обов'язки заступника начальника, начальнику слідчого відділу Кам'янець-Подільського відділу поліції. Про це повідомила прес-секретар військової прокуратури Західного регіону Юлія Галущак. Правоохоронця підозрюють в одержанні неправомірної вигоди, поєднаного з вимаганням. Нагадаю, начальника слідчого відділу затримали вчора, 16 травня. За словами Юлії Галущак, за 2,5 тисячі доларів США поліцейський мав закрити кримінальне провадження стосовно військовослужбовця та двох його товаришів по службі. Гроші знайшли під час обшуків у помешканні підозрюваного. Працівнику поліції загрожує до 10 років в'язниці з конфіскацією майна. Клопотання про обрання запобіжного заходу військові прокурори Хмельницького гарнізону передадуть завтра до Хмельницького міськрайонного суду. Пішохідний перехід, світлофор та острівець безпеки просять облаштувати хмельничани біля зупинки ТЕМП. Станом на сьогодні петицію про це підтримали 8 жителів обласного центру. Збір підписів триватиме ще 86 днів. Чи є потреба у встановленні світлофора на проспекті Миру, дізнавалася Наталія Сідова. Це вулиця Проспект Миру у Хмельницькому. Біля зупинки ТЕМП є підземний пішохідний перехід і за 100 метрів від неї – нерегульований пішохідний перехід. Зараз тут може з'явитися і світлофор. Дуже часто люди переходять прямо перед машинами, машини не зупиняються, діти перебігають дорогу, старі люди ледве ковиляють через дорогу. Тут обов'язково потрібен світлофор. Тут всі діти зранку, коли йдемо в школу, в садик, вони всі перебігають дорогу. Рідко хто користується підземкою. Тут потрібно поставити металевий заборчик від того пішохідного переходу і до самого круга, щоб тут люди не бігали через дорогу.
тому що вони бігають, і особисто я 3 неділі назад бачу, як тут збили людину. 8 хмельничан станом на сьогодні підписали петицію про облаштування пішохідного переходу світлофором біля зупинки «Темп», яку 13 травня зареєстрував хмельничанин Юрій Гордієв на сайті єдиної системи місцевих петицій. За словами прес-секретаря управління патрульної поліції області Романа Мартинюка, потреби у третьому пішохідному переході на цьому місці немає. Пішоходи мають змогу переходити дорогу без порушення правил дорожнього руху, але вони цього не роблять і досить часто допускають саме порушення правил дорожнього руху. Якщо там встановлювати світлофор регульований, то потрібно вже тоді піднімати питання про демонтаж одного з цих переходів. У Хмельницькому є 111 світлофорних об'єктів. На кожному по кілька світлофорів. 5 з них встановили минулого року. Цьогоріч планують 7. На проспекті Міра в районі заводу «Темп» був світлофорний об'єкт. Але після того, як ввели в експлуатацію підземний пішохідний перехід, світлофор демонтували. Там розташовані зупинки громадського транспорту, де просто теоретично не може бути розташована інша якась така споруда, як світлофор, адже пішохідний перехід тоді буде унеможливити зупинку-стоянку в межах 10 метрів. Якщо говорити про світлофор, то ми повинні зрозуміти, що для водіїв це буде досить незручно. Нам не потрібні пробки, особливо перед кругом. Тут планують встановити огорожу. Там буде по центру проїзної частини встановлено огородження для того, щоб чим більше створити унеможливити цей перехід в тому місці, тому що треба користуватись підземним переходом. Наталія Сідова, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Кожен є іншим. Це назва мюзиклу, який вчителі і учні Хмельницької школи номер 6 вперше поставили німецькою мовою. Акторами були учні 5 та 9 класів. Декорації та костюми майстрували самі. Прем'єру влаштували у міському будинку культури. Тетяна Ворожцова розкаже більше. На сцені Хмельницького міського будинку культури прем'єра мюзиклу «Кожен є іншим». Учні Хмельницької школи номер 6 ставлять його вперше німецькою мовою. Це історія про пригоди зайця Ганса, який не любить морку. У пошуках однодумців він зустрічає зайчиху Лілі, який морква теж не до смаку. Мюзикл розрахований на школярів із початковим знанням німецької мови. Вокальну частину виконують старшокласники, а в головних ролях – учні 5 класу. Мені дуже подобається ця роль. Я вчила багато слів, це було дуже просто. В нас є 2 сцени, і ми з ним граємо разом. Під час роботи над виставою було дуже класно вдіватись в костюми, коли нас малювали, і вчити слова – це було теж весело. Для когось, може, це складно, але для нас це було легко. Костюми і декорації для постановки школярі готували вдома з батьками. Вчителі ж відповідали за вокал і акторську майстерність. Музична частина мюзиклу в нас розпочала свою роботу, починаючи з лютого місяця. Ми працювали окремо по класам, вибирали дітей, працювали з хоровою частиною програми і ставили хореографічні постановки для дітей. Їм подобається дуже виступати на сцені, їм подобається сама атмосфера, весь цей позитив, і вони гарно справляються з усіма завданнями, які я їм ставлю. Гете-інститут розробив саме оцей мюзикл, надав нам сценарій, музику для використання, поради з режисури, і ми вирішили взяти участь і зробити подібну постановку. Це для нас був такий невідомий досі досвід, і для дітей, я вважаю, теж, але нам сподобалось. Постановку мюзиклу «Кожен є інший» Хмельницька спеціалізована школа номер 6 присвячує року завершення німецької мови в Україні. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр. Два футбольних майданчики зі штучним покриттям, глядацькими трибунами та освітленням сьогодні відкрили у Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Їх будували з літа минулого року. Гроші виділили з міського бюджету Хмельницького. Це 4 900 000 гривень. З відкриття спортмайданчиків моя колега Світлана Поробок. У Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1 відкрили 2 майданчики для міні-футболу. Давай.
На майданчику, думаю, нам буде дуже добре грати, тому що його недавно побудували, він новий і якісний. Розміри майданчиків 42 на 22 метри. Молодші футболісти грають саме на таких полях. Ми будемо грати з всіма командами, знайомими і незнайомими, може бути і так. І ми виграємо, ми в цьому впевнені. Будівництво цих футбольних майданчиків розпочали торік влітку. Гроші, а це 4 мільйони 900 тисяч гривень, виділили з міського бюджету Хмельницького. У першій спортивній школі займається понад 1000 дітей, більше 400 у секціях футболу. У нас така нагальна потреба виникла вже, тому що більше 400 наших юних хмельничан займаються на базі ДСШ-1. І особливо наймолодші групи, вони потребують якісного, сучасного такого спортивного обладнання. Тобто таких майданчиків, які дозволяють практично весь круглий рік займатися на свіжому повітрі і вдосконалювати свою майстерність. Тренер одеського чорноморця Владислав Зубков, який приїхав у Хмельницький проводити навчальний семінар для тренерів футболу, вважає, майданчики з штучним покриттям мають бути на кожній дитячій спортивній базі. То, що я бачу тут, мене радує. Те, що я бачу тут, мене радує. Прекрасне велике поле і чудові майданчики для міні-футболу. Одразу після відкриття новий газон почали випробовувати дитячі футбольні команди міста. За моєю спиною відбувається перший матч поміж Хмельницькою ДЮСШ-1 та футбольним клубом «Новатор» Вікгравців 2008 рік народження. І першими гол забивають господарі поля. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу.